Не покинули сам на сам з бідою. У Кропивницькому відкрили центр допомоги внутрішньо переміщеним особам з Луганщини, які постраждали внаслідок війни. Облаштували його під патронатом луганської влади, а високопосадовці із Кропивницького допомогли колегам з матеріально-технічним забезпеченням. Які послуги надаватиме центр знедоленим луганцям та як отримати там допомогу, розкаже Володимир Іванченко. 8 ранку центр допомоги для переселенців із Луганщини розпочинає свій перший робочий день. Здравствуйте. Добрий день. Це центр допомоги переселенцям Луганської області, да? Совершенно верно. Пані Людмила – одна із перших відвідувачок. 77-річна жінка родом з Попасної. Там працювала лікаркою на санітарній станції, аж поки російські окупанти не вторглися в місто. Каже, спогади про бойові дії досі не дають спокою. Спочатку були самоліти. И мы бегали вот с третьего этажа, пятиэтажка, бегали в подвал. А потом просто уже начинали слышать, Первомайск бабахают, тут бабахают, уже такое. Так что уже начали соображать, откуда, куда, перелетит или не долетит, или к нам. Все було. Через росіян життя пані Людмили перетворилося на виживання. Зараз, не соромлячись, називає себе безхатьком. Адже її квартиру, на яку заощаджувала гроші роками, ворог розбомбив ущент. Лишившись без даху над головою, в квітні жінка вимушена була виїхати в Дружківку на Донеччину до сестри. А вже звідти перебралася в Кропивницький. Тепер винаймає житло в знайомих та ледве зводить кінці з кінцями. Пенсії, говорить, вистачає лише на оренду квартири. А купити їжу та одяг просто немає за що. Тому і звернулася до центру по допомогу. Я зимню одежду оставила ще в Дружковці у сестри. Виповзла сюди. От наступає осінь, все. От це зараз все на мені, я уїжджала зимою. Я от це от все з секунда, це все з допомогою. Людмила Ігорівна про центр дізналася із соцмереж, одразу ж і звернулася. Ви з 2022 року переміщена особа, так? Так. Да. Як і всі луганці, жінка теж відчула всю лють руського миру. У Лисичанську разом із чоловіком жили під постійними обстрілами. Коли московити штурмували місто, встигли евакуюватися в Кропивницький. Зараз їм доводиться економити на всьому. Та ще й купа грошей витрачається на лікування хронічних хвороб, бідкається пенсіонерка. Мені таблетки потрібні, тому що я оперирована по щитовидній залозі, у мене преддіабет. Центр допомоги внутрішньо переміщеним луганцям тільки почав налагоджувати свою діяльність. Відкрили його за ініціативи голови Луганської ОВА Сергія Гайдая. Нині в штаті 7 співробітників. Усі переселенці з тимчасово окупованих територій Луганщини і Донеччини. Позаяк про проблеми, з якими зіткнулися їхні земляки, знають не з чуток. Оргтехнікою та приміщенням для роботи працівників центру забезпечила Кропивницька райдержадміністрація. Богдан за комп'ютером реєструє вимушених переселенців. Парубок із Кремінної і встиг виїхати звідти ще до того, як почалися бої. Пояснює, зареєструватися в центрі можна особисто. Все, що треба – надати довідку внутрішньо переміщеної особи, паспорт і свій контактний телефон. Звернутися до центру також можна через гарячу лінію або подати заявку онлайн. У нас є база даних, також в інтернеті є Google форма, яку людина може заповнити. Та нам все прийде, і ми вже потім зможемо зв'язатися з людиною та надати їй допомогу, яка їй потрібна. Зараз по Кіровоградській області на гуманітарну допомогу зареєструвалося 530 людей. Це дуже багато, це за один день. Вчора ми виклали ссылку, та вже сьогодні маємо ось ще один, вже 531 людина. Крім гуманітарних буксів, у центрі луганці також зможуть отримати інформаційні довідки та безоплатно проконсультуватися з юристом. Люди, які виїхали з Луганської області, вони будуть відчувати себе покинутими. Вони будуть відчувати, що вони так і лишились в Луганській області. Просто тимчасово вони живуть в іншій місцевості. Але Луганська область є і буде Україною. Зареєструвати охочих переселенців у центрі планують протягом 2 тижнів. Після того їм почнуть роздавати гуманітарні набори. Працюватиме центр у будні з 8 до 13 години. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».